Одна людина загинула, ще п'ятеро отримали травми і поранення. Такі наслідки нічної ракетної атаки на Миколаїв. Ворог вкотре поцілив у цивільні об'єкти, серед яких приватний сектор та навчальні заклади. Подробиці прильотів по місту корабелів – далі у сюжеті. Цієї ночі миколаївці здригнулися від потужних прильотів. Вибухи пролунали близько півночі з різницею декілька хвилин. Ночі все це було на моїх очах, і все, він знову стріляє. Бабі Галі 81 рашистська ракета поцілила у її двір. Вибуховою хвилою потрощило дах, вікна, вхідні двері. А сам снаряд поцілив у сусідську двоповерхову будівлю. Від удару зруйновано декілька квартир. Заблокованими у своїх оселях опинилися 12 миколаївців. Їх визволяли рятувальники. На жаль, одна жінка, яка переховувалась у ванні, загинула. Перебито все, розбита і криша. Все. Сусідку вбила, завалила, його увезли. Жалко. Все. А у вас там як квартира чи будинок, чи я трошки не розумію, чи кімнатки у вас? Ні, у мене дом, ну як дом. От дом є дом. І наш отам. Дом це. Я ж говорю, у нас во дворі несколько флігелів, несколько домов. О, опять. Це ще не кінець. Господи. Ще один приліт прийшовся по будівлі гімназії, яка є історичною пам'яткою архітектури. Навчальний заклад, якому понад півтора століття, частково зруйнований. Значно постраждала центральна частина. До слова, два місяці тому поряд із закладом були вже прильоти. Тоді вибило усі вікна, які оперативно зашили ОСБ-плитами. На тепер руйнування серйозніші. З утра руснявські ракети розбомбили ще одну школу, ще один учбовий заклад. І після прильоту цієї ракети по вулицях розкидало та в парку дуже багато уламків від цієї школи. Зараз бригада «Елавтодоріг», три одиниці техніки та в поміч нашому підприємству ще долучена бригада КП «Парки» та дві одиниці техніки наводять лад саме біля цієї школи. Ми розчищаємо дороги в першу чергу, щоб рух було відновлено. У військовій адміністрації повідомили, вночі Миколаїв обстріляли із перероблених зенітно-ракетних комплексів С-300. Всього зафіксовано 4 прильоти, а сама інтенсивність обстрілів військами РФ з тимчасово окупованої Херсонщини у порівнянні із літом зменшилась. Це свідчить лише про те, що у російських окупантів не вистачає ресурсу для того, щоб наносити удари так, як вони робили це раніше. Якщо ви пам'ятаєте, Миколаїв зазнавав іноді до 12 ракетних ударів в один залп, тому що працювала три машини, цілий дивізіон. Зараз, як ми бачимо, у них немає таких можливостей, по-перше. По-друге, вони мають проблеми на лінії зіткнення, тому що Збройні сили України продовжують тиснути на південному напрямку на російських окупантів. На місці нічної ворожої атаки працювали комунальні служби, а правоохоронці збирали докази російської агресії проти України. Наталія Гродова, Ігор Невідомський. Для Є новин.